На ганку міського будинку дипломованого плодоочівника виноградаря Віталія Деменишина саме цвіте мандаринове дерево. Запах цвіту різкий, як у квітів жасмину. У горщиках і інші екзотичні фруктові дерева і кущі. Зав'язалися плоди інжиру, підростають ананаси. Тут чекають тепла на дворі близько 300 рослин. Тут за цією сіткою росте актинідія. Господар каже, цю рослину не вражають ні шкідники, ні хвороби. Проте її об'їдають коти. Черест вміст у ній валер'янової кислоти. А так росте лохина або ж голубика. На смак дуже приємна, дуже смачна, ближче до солодкої. Лохина, каже Віталій Дем'янишин, рослина невибаглива та на території Хмельницької області переживається рідко. Садовод каже, щоб виростити ягідний кущ, треба його правильно посадити. Найкраще саме двохрічні кущі висаджувати. Яка особливість якісного саджанця? Він обов'язково має бути в горшечку з комом землі. Та перш ніж опустити горщик в землю, слід підготувати місце, бо ґрунт має бути кислим і легким. В нашій області він не такий. Копаємо яму шириною в діаметрі 60 см і глибиною 40. На дно цієї ями вистилаємо геотекстиль або агроволокно. Стінки ями виставляємо ось такою гідроізоляцією. Такий захист від води, пояснює господар, потрібен, щоб ґрунт не втрачав кислотності. На дно класти 10-сантиметровий дренаж з подрібнених соснових гілочок чи кори, наверх суміш кислого торфу з мульчою соснової кори, а тоді горщик з лохиною можна саджати. Та зверху вкрити шаром кори, щоб не поливати кущі щодня. Водопровідна вода, каже садівник, дорога і непридатна для поливу рослин через зміст хлору. Тому він збирає з даху дощову й талу воду. Побудував для цього спеціальний підземний, скажімо, такий колодязь-резервуар, куди навіть взимку стікає тала вода, тобто вона накопичується, і на весну в мене є великий запас дощової води. Навіть на випадок, якщо немає дощів, я на місяць-півтора забезпечений оцею дощовою водою. Холодна вода надходить у наземний бак, нагрівається на сонці і своїм ходом прямує на грядки, в тому числі і в теплиці, де хазяїн вже 10 днів як збирає салати, червону, жовту і білу редиску та рясний урожай огірків самозапильного сорту. Кожного дня вистачає для нашої сім'ї і ще людям роздавати, вгощати. Наприклад, з цієї грядки огірків тут поміщається 16 рослин. В період цього інтенсивного плодоношення вдається збирати 10-літрове відро через день. Коли на дворі достатньо потеплішає, розсаду з теплиці і критого ганку господар висаджуватиме у відкритий ґрунт. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.